Сьогодні у програмі «Зоорекорди. Найдовші створіння земної кулі». Веткабінет. Профілактика сезонних захворювань домашніх тварин в зимову пору року. А також рубрика «Кмітливі та кумедні». Сьогодні познайомимось із найдовшими істотами нашої планети. Так, синій кит тривалий час утримував верхню сходинку не тільки в рейтингу найбільш важких тварин, але і найдовших. І справді, довжина самки, виловленої у 1926 році від розвилки хвостового плавця до кінця рила, склала 33 метри і 27 сантиметрів. Однак блакитного кита на Олімпі найдовших тварин потіснив стрічковий черв'як. Його рекорд був встановлений у 1864 році, коли 55-метрового хробака прибило до берегів Шотландії. Загалом у морській безодні мешкає чимало власників рекордної довжини тіл. Так, ще у 1870 році на берег Масачусетської затоки була викинута хвилями гігантська крижана медуза Ціанея. Її діаметр дорівнював 2 метри і 28 сантиметрів, а довжина щупалець – 36,5 метрів. До речі, ці рекордсмени мають одну цікаву поведінкову особливість. Для полювання ціанеї іноді збираються у групи десятками особин і, сплітаючи щупальця, утворюють гігантську мережу, в якій заплутуються морські безхребетні і риби. І ще одним володарем рекордно довгого тіла є гігантський або колосальний кальмар. У багатьох кінофільмах та літературних творах змальовувалися випадки, коли цей гігант стягував з рятувальних плотів потерпілих корабельну аварію моряків. А будучи пораненим, перевертав маленькі рибальські судна. Хоча в даний час налічується понад 200 повідомлень про знахідки гігантського кальмара, про те, де саме мешкає ця невловима тварина, достеменно невідомо. Настала зима. Що з собою принесла? Кому прогулянки на свіжому морозному повітрі, кому солодкий сон на дивані, а кому бажання погрітися біля теплої батареї? Власники домашніх тварин з настанням зими починають особливо турбуватися про здоров'я своїх вихованців. Як же ж так? Сніг, мороз, звірятко може застудитися. Більше про сезонні зимові захворювання у нашій рубриці «Веткабінет». В одній з минулих програм ми говорили про сезонні захворювання собак. Цього разу мова піде і про інших домашніх улюбленців, про харчування хатніх тварин узимку та профілактику сезонних захворювань. Досвідчені власники домашніх вихованців переконані, попереджувальні заходи поза сезонами, профілактика актуальна цілий рік. У мене борзий, чорний тер'єр, мопси, цвергшнауцер. На своїх животних по здоров'ю, слава Богу, я не жалуюсь. Залог здоров'я моїх животних – це своєвременні прививки і вітаміни. У мене ще є кошки, вот, віслоухи, віслоуха Коко і страйти, теж шотландські страйти один. У мене голубой Кеша, а второй у мене Льова Рижий. Вот, вони всі мої любимі коти. Кошки у мене взагалі неприхотливі, вони у мене, в добрий час сказано, ніколи не боліли. Я їм роблю вовремя прививки, вовремя глистогонію, вовремя противблох. Вот, у мене вже багато років блох нету, тому що я не допускаю блохи. Для профілактики сезонних захворювань у тварин важливу роль відіграє їх харчування. У холодну пору звірі особливо потребують збалансованої і повноцінної їжі.
Зимой животным нужно повышенное содержание жирных кислот, незаменимых. Они находятся, возьмите элементарный говяжий жир, рыбий жир, недорогие можно взять витаминки, либо по возможности более приличные, чтобы в состав обязательно входили витамины группы В. Это кожа и шерсть, это структура, это здоровье, это иммунитет. По питанию, значит, некоторые хозяева предпочитают сухие корма. Сухие корма есть трех категорий, то есть как бы не очень хорошее качество, среднее качество и высшая категория. Не все себе могут позволить кормить животных, например, высшей категории сухих кормов, в которые там включаются и витамины, и профилактика кишечных заболеваний, и для иммунитета идет структура. Большинство людей кормят зерносмесями. Я даю им более энергетические каши, если, допустим, летом я пшенку не даю, перловку я не даю, то зимой я даю, добавляю туда перловку и добавляю пшенку. То есть это более энергетические каши. Обязательно зимой тоже добавляю говяжий жир, рыбий жир. Когда я варю кашу, я добавляю говяжий жир, а рыбий жир я добавляю отдельно уже в остывшую кашу, потому что он имеет свойство при высокой температуре разлагаться. Щодо інших домашніх улюбленців, тут також є ряд рекомендацій. При условиях квартирного содержания бывает открывают окна для проветривания квартиры. Ну, как обычно, на подоконниках стоят клетки с хомячками, там, либо с попугайчиками. Вот. И получается у нас сквозняк. Это очень плохо по причине воспалительных процессов дыхательной системы. Достаточно 5 минут, чтобы либо любимый попугайчик говорящий, либо хомячок любимый, там дети им балуются, получил хроническое воспаление. Ну, изначально идет острое, а затем, конечно, если ничего не предпринимать, то идет хроника. Поэтому внимательно относитесь к тому, при проветривании окон, убирайте просто животных с подоконника на время проветривания, потом ставьте их на место, если не там привыкли жить. Отже, домашні улюбленці, як і люди, в холодну пору року схильні до сезонних захворювань. Та добрий господар знає, хворобу легше попередити, аніж потім лікувати, і уважно ставиться до своїх вихованців, дослухаючись розумних порад. В холодный период самое главное, это не чтобы животное не переохлаждалось и чтобы животное не находилось в сырости и на сквозняке. Это самое первое требование. Если на улице дождь, есть возможность, оденьте собачке комбинезончик или плащевую накидку, для того чтобы собака была более сухая, потому что шерсть собачья очень долго сохнет. Если прибегать к фену, фен пересушивает и кожу, и шерсть, и это чревато тоже для здоровья той же кожи и той же шерсти. Поэтому животное желательно, чтобы высыхало естественным путем. Профилактика сезонных заболеваний у животных должна быть обращена хозяевами к следующему. Первое. Своевременная обработка от блох, что собак, что кошек. Своевременная обработка от глистов. И также своевременные противовирусные прививки, вакцинации ежегодные, либо по необходимости растущим собакам до года, там идет другая немножко схемка. Не запускайте, внимательно к этому относитесь. Если будете делать все своевременно, то все будет хорошо. И незалежно від пори року, пам'ятайте, самолікування небезпечне для здоров'я. Не занимайтесь самолечением, обращайтесь лучше к специалистам, которые, причем своевременно обращайтесь, которые в этом осведомлены. Зима пред'являє особливі вимоги до власників домашніх тварин. Існують проблеми здоров'я звірят, які найбільш яскраво проявляються саме в період холодів. Ці, на перший погляд, прості проблеми можуть принести вашому підопічному і вам серйозні неприємності. Сподіваємося, що наші поради дозволять уникнути їх і зберегти здоров'я вашого домашнього улюбленця. Інтернет підірвав ролик, де кішка привела кошенят, щоб познайомити їх із собакою. Звичайна кицька вирішила привести своїх малюків до старого друга, щоб вони познайомились.
Спочатку може здатися, що собака налаштований агресивно. Але коли пес улігся на бік і витягнув лапи, не залишається сумнівів, що він розуміє. Перед ним діти його подружки. Варто зазначити, що це відео за одну добу переглянули більше 400 тисяч осіб. А загалом вже нараховано майже 900 тисяч переглядів.